У Пришибській ОТГ Кременчуцького району не вщухають конфлікти після місцевих виборів. Так, одна із кандидаток на посаду голови Пришибської ОТГ Валентина Городянко подала позов до суду щодо оскарження повторного рахунку голосів і визнання на одній із дільниць постанову незаконною. Позивався я декілька разів. Безпосередньо перший раз це була винесена постанова про повторний підрахунок голосів на виборчому окрузі з виборів Пришибського голови. Це безпосередньо налічувало 3-6 виборчих дільниць. Ця постанова була протиправною і скасована на підставі рішення суду. Раніше вже було засідання суду у цій справі, і суддя відмовив у визнанні усіх вимог. Тому позивач подала до суду знову. Сторона відповідача говорить, всі постанови виконувалися згідно з чинним законодавством. Питання щодо оскарження законності, воно закрито. Постанова відповідно сільської територіальної виборчої комісії про перерахунок, вона є чинною, ніким не скасовано, і сроки на оскарження закінчились. Це ухвалою постановив суд. Сьогодні буде вирішуватися, як наскільки розумію, питання, що виникло за наслідком цієї постанови, пов'язане з недійсністю на одній з дільниць. Суддя оголошував технічні перерви для того, аби розглянути усі матеріали та вивчити деталі справи. І ухвалив рішення на користь позивача, скасувавши акти про підрахунки голосів. Позивні вимоги мої задоволені судом і визнано протиправно і скасовано. Крім того, зобов'язано Пришибську сільську територіальну виборчу комісію підсумковий протокол оформити відповідно з голосами всіх виборців. Сторона відповідача рішенням судді не задоволена і буде подавати апеляцію. Тільки чомусь не зрозуміло, суд вийшов за межі вимог і скасував акти затвердження результатів голосування і зобов'язав комісію розглянути і затвердити протокол. Не зрозуміли причин, хоча позивач це не просив. Виходячи з цього рішення, у Пришибській ОТГ знову буде здійснюватися перерахунок голосів та оформлення протоколів. Євгенія Манич, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».